this morning I woke up, I woke up this morning. Yes, poor lightning, show us, please. Whoa, I woke up this morning. Yes, poor lightning, show us, please. Хочу запросити працювати на місто, зокрема, нам дуже потрібні прибиральники в місті і в наших комунальних організаціях, і підрядних організаціях, муніципальної інвестиційної управляючої компанії. Тому запрошуємо на роботу.